питання приєднання Гладківської громади до Голопристанської ОТГ. Громада виступає абсолютно проти такого об'єднання, тому що ми вважаємо, що існування сільської громади в тих форматах, яких воно зараз є, є перспективним. Тому що наша громада – це перша громада, яка створилась на теренах Голопристанського району. Ми вперше взяли на себе відповідальність в районі будувати децентралізацію в наших краях. І тому питання приєднатися до Голої Пристані, на мою думку і на думку громади, буде навпаки менше перспектив для людей, які живуть в цій громаді. Тому що на сьогоднішній день у нас функціонує дві середньо-загальноосвітні школи, два садочки, музична школа. Тобто ми спроможні утримувати ту інфраструктуру, яка зараз у нас є. І якщо нас приєднають, то ми розуміємо, що Гола Пристань не буде утримувати повні школи, тому що треба буде перенаправляти, будуть діти їздити в Голу Пристані вже вчитися і так далі. Ми поставимо питання, чому не можна утворити більш спроможну, якщо вони говорять, що наш менший коефіцієнт спроможності, утворити більш спроможну нашу громаду, приєднавши такі сільські ради, як Малокопанівська, наприклад, Новозбурівська, які ще не об'єднані. Ці громади мають якусь свою думку, але Гладківська громада, яка утворилася, вона апріорі без рішення, без думки громади, тобто жодних консультацій з громадою, жодних консультацій із населенням громади не було проведено. Нас поставили перед фактом, що громада буде приєднана до Голої Пристані, тому що це більш спроможна. Хоча на сьогоднішній день по показникам, які дають той самий закон, який прийнятий 24 січня, по всім показникам Гладківська громада має перспективу. У нас рівень спроможності 3.1 по тим показникам. Це середній рівень спроможності. Єдиний показник – це економічний показник спроможності. У нас він 0,295. Тобто нам треба розвинути більшу економічну спроможність, і потенціал у нас є. На сьогоднішній день на території нашої громади функціонує державне підприємство «Дослідний центр», в межах якого 1300 гектарів землі. І якщо на сьогоднішній день є зареєстрований законопроект, який передасть цю землю в розпорядження громади, і це знову ж таки додаткові надходження, це знову ж таки перспектива розвитку нашої громади. Тому ми вважаємо, категорично не може бути приєднання, особливо примусового і без думки громади, до Голопристанської ОТГ. Дякую.